алейкум, Хайрлах Шамлар. Вітаю. Я приймаю естафету от своей коллеги Катерины Вишневской, и мы продолжаем информационный вечер. Следующие три часа будем обсуждать с нашими гостями самые актуальные новости, которые появились в информационной повестке дня. С вами я, Гульсум Халилова. Поехали. Державне бюро розслідувань підготувало підозру п'ятому президентові. Чи посадять Петра Порошенка? Росія повернула Україні захоплені судна. Невдовзі почнеться буксирування до Одеси. Нормандська зустріч буде 9 грудня. Дату, зрештою, підтвердив і Кремль. Ну что ж, традиционно готова представить гостей нашей студии. Игорь Шевченко, юрист, политичный діяч, а також Аркадій Корнацький, украинский политичный діяч, підприємець. Вітаю вас. Доброго нашу вечера. С вами беседу мы начинаем со следующего информационного сообщения. Государственное бюро расследований направило в Генеральную прокуратуру Украины проект подозрения Петру Порошенко, а еще просят снять депутатскую неприкосновенность с него. В комментарии журналистам пресс-секретарь ГБР Анжелика Иванова заявила, следствие длится еще с весны. Давайте ее послушаем. Это криминальное провадження, оно расследуется еще с конца травня. Цього року, тобто це не є, тому що там зараз з'являється деяка така інформація з сторони, в тому числі, захисту п'ятого президента України. Ми розуміємо їхню позицію. Вони мають право, власне, в тому числі інформаційно захищатися. З приводу того, що це там от зараз, власне, конкретно виникло, грубо кажучи, підстави для того, щоб повідомляти про підозру, буквально там цього тижня або там, буквально сьогодні. Це не так. Ну, Петр Порошенко уже дал комментарий журналистам, говорит, дело просто провокация. Це справа, з якої абсолютно кури сміються. Бо звинувачувати президента, п'ятого президента України в захопленні державної влади, може, вони мають на увазі часи Януковича, і пан Труба разом з паном Партовим вирішив позахищати Януковича. Мета її – залякати нашу команду. Мета її – зупинити нашу боротьбу за європейське і євроатлантичне майбутнє України. Я хочу наголосити, нічого у вас не вийде. Дякую. Так що, Порошенка посадять? Виходячи з того, що все дуже розмито і немає конкретних фактів, немає конкретних доказів, навряд чи за цією справою його посадять. Я думаю, як і багато інших справ, воно буде тягнутися роками. На жаль, в наших правоохоронних органів недостатньо професіоналізму, як показує практика, для того, щоб довести до логічного завершення такі справи, тим більше проти президента. Угу. Тому я думаю, що тут більше піару на даний момент, ніж реальних підстав для цієї справи. Ну от, якщо говорити о піарі, як ви думаєте, тоді хто більше всього отримає політичних дивідендів, учитывая, що пан Роман Труба через дві тижні покидає пост директора ДБР? Найбільше політичних дивідендів отримують через деякий час, причому дуже короткий час, противники президента Зеленського. Тому що все, що зараз роблять... Тобто Порошенко? І Порошенко в тому числі, і не тільки Порошенко, але всі, хто зараз є так званою опозицією. Я давно заявляв і дотримуюся тієї точки зору, що опозиції в нас немає ніякої насправді. Це одна і та ж сама політична еліта, просто-напросто поділена тимчасово на певні групи. Так от, я не зрозумів, з якого приводу йому будуть його підозру оголошують. А я вам скажу, да, проект подозрения подготовлено в рамках прокуратуры досудебного расследования уголовного производства в отношении возможного неправомерного влияния на проведение конкурса по отбору кандидатов для назначения членов Высшего совета правосудия в марте-мае 2019 года. Якщо у слідства є докази, причому належні докази, що Петро Порошенко когось паяльником або утюгом заставляв щось зробити, або заганяв голки під нігті, тоді я не виключаю, що дійсно ця справа може дійти до суду і там закінчиться якимось неприємним для Порошенка вироком. Але це, звичайно, з області фантазії. Нічого подібного там не буде, тому що президент тільки підписує указ або розпорядження, які приносять йому дуже велика кількість людей, які беруть участь у підготовці того указу або розпорядження, які до того
готовили всі, проводили дії необхідні для того, щоб ті два члена, я так розумію, Вищої ради правосуддя були призначені президентом. Угу. Тому справа безперспективна, я в цьому переконаний на 100%. Ну от сьогодні в нашій студії експерти, читає от ту статтю, яка зараз інкримінується Петру Порошенко, сказали, що вона як мінімум сумнівна, в то время, коли в Україні частина населення вважає Порошенка корупціонером і обвиняє в тому, що він розкрадав Укроборонпромармію і так далі, а тут от така от стаття якась странна. А тоді можна ли говорити, що це діло політизовано? Дійсно. Ні, звичайно, що їм потрібно показати якісь дії. От вони роблять будь-що. Та сама історія з головою управління Авальбанку зараз, Райфайзену, Писарук. Я знаю його майже 20 років. Я впевнений, що він не міг робити те, що йому зараз там інкримінують. Так само і тут. Вони просто беруть людей, які відомі, які займали певні посади високі в державі, і звинувачують, намагаючись таким самим виправдати своє існування взагалі, що вони щось зробили. Тому ну я не бачу перспективи цих справ. Що по Писаруку, що по Порошенку. Вибачте, пане Ігорю, це гонитва за швидким результатом. Розумієте, оточення президента Зеленського робить йому зараз надзвичайно погану послугу, тому що перш, по-перше, шукає злочини зовсім не там, де їх треба шукати. Злочинів насправді попередня влада, всі можновладці попередньої каденції вчинили тисячі. І ці злочини є вже на поверхні. Але чомусь вони шукають не там, де легко їх знайти, виявити і дійсно довести до суду, і навіть до вироку звинувачального. А вони шукають справді у дуже сумнівних місцях. Ну от смотрите, якщо все-таки Верховна Рада буде розглядати зняття неприкосновенності з Петра Порошенка, набереться ли 226 голосів? Я думаю, що без проблем набереться, оскільки «Слуга народу» має переважну більшість голосів. Це монопартійна фракція, більшість у парламенті, а додадуться, може, інші. Тому з цим не буде ніяких проблем. Але потім це все одно закінчиться пшиком. Але є інші підстави для зняття недоторканності. Це те, що Порошенко не з'явився вже скільки там раз на допит в ДБР. Отут я вважаю, що якраз є підстава для зняття імунітету. Тому що дійсно, якщо немає чого ховати, то чому не прийти на допит, там дати свідчення, пояснення там по всіх тих справах, які Портнов наподавав в суд? Будь ласка. Але чомусь колишній президент цього не робить. І це, ну, звичайно, з'являється питання, і якраз це більше підстави для зняття недоторканності, ніж оця справа, яку сьогодні йому інкримінують. Ну, от, некоторе время назад генеральний прокурор Рябошапка говорив следующее, цитирую, «Когда следователи решат, что доказательств достаточно, прокуроры с ними согласятся, скажут, что подозрение обосновано, тогда мы увидим материалы, которые пойдут в Верховную Раду со снятием неприкосновенности». Конец цитаты. Рябошапка. Так, как вы думаете, к Новому году, все-таки, если будет передано все в Верховную Раду, могут ли все-таки снять неприкосновенность? Зняти можуть, але потім цей процес буде таким же довготривалим, як він є по тим народним депутатам, стосовно яких була знята недоторканність, чи вірніше, це не знята недоторканність насправді, а просто було надано дозвіл Верховної Ради на притягнення до кримінальної відповідальності. Ми пам'ятаємо. Тобто Верховна Рада приймає політичне рішення, правильно? Вони приймають юридичне рішення, але чи воно там юридично чи політично мотивовано, то вже інша справа. Просто дають дозвіл на притягнення до кримінальної відповідальності, навіть на арешт, затримання і арешт, але потім, на чому я наголошую, місяцями, а часто й роками, нічого абсолютно не робиться, навіть не вчиняються жодного слідчого дії. Ну, поки ДБР готовить подозрення Петру Порошенка, а вже пред'явили подозрення Олегу Ляшко. Йому вручили подозрення за драки з діючим народним депутатом України Андрієм Герусом. Давайте смотрети, як це було. Ця справа, зрозуміло, нічим не закінчиться, розвалиться, але вони не думають про те, що буде завтра. Сьогодні вони виконують політичне замовлення обмежити мою діяльність. Оце все, для чого вони це роблять. А Ляшко посадять? Ну, по Ляшку якраз інша справа. Всі бачили, вся країна бачила, що це не просто була якась там драка, да? Це був напад. Ляшко нахабно просто нападав на державного діяча. І тому в даному випадку я бачу всі підстави для вручення підозри і навіть для кримінальної справи, щоб вона дійшла до суду, і щоб, можливо, його не посадять, але є підстави, я вважаю, для того, щоб вирок був
проти Ляшка, і щоб дійсно там якісь умовно йому б дали там пару років. Угу. Абсолютно безсумнівно. Як фаховий юрист із великим стажем юридичної роботи, я переконаний, що тут є всі абсолютно підстави для кримінального переслідування, що там було і не один склад кримінального правопорушення був. І якщо тут, отут, якщо слідство не збере належним і не оформить, не задокументує належним чином злочини, склад злочину, не підготовить належним чином підозру і не передасть все це потім через прокурорів до суду, то тут це вже буде ганьба абсолютно остаточна нашим правоохоронним органам. Ще хочу сказати, що грозить йому? Ну там в залежності від кваліфікації, яка буде, на якій зупиняться правоохоронці, там може бути дійсно до 7 років позбавлення волі. Але це максимум. Максимум, звичайно, не дадуть. Ну я думаю, що закінчиться яким-небудь обмеженням, можливо, волі. Можливо, на те Ляшко і розраховував, тому що про нього стали трошки забувати засоби масової інформації і відповідно українці. Ну і він вирішив, можливо, таким чином про себе нагадати. Ну, давайте перейдем к не менее важным новостям, а именно Россия вернула Украине захваченные корабли. В Министерстве иностранных дел Российской Федерации отмечают, передают на ответственное сохранение. Военно-морские силы Украины возвращение судям подтвердили. Зазначені кораблі є речовими доказами в кримінальному процесі, що триває в Росії, про незаконний перетин нашого кордону. Їх передача на відповідальне зберігання українській стороні стала можливою у зв'язку з тим, що російські компетентні органи завершили необхідні слідчі дії щодо кораблів і їх знаходження на території Російської Федерації для продовження кримінального процесу не потрібно. 18 листопада в акваторії Чорного моря розпочато процес щодо повернення українських катерів «Нікополь», «Бердянськ» та буксири «Яникапу». Наразі українські буксири «Титан», «Гайдамаки» та пошуково-рятувальне судно «Сапфір» разом з катерами та буксиром розпочали рух в напрямку материкової України. Ну, вообще, согласно Международному трибуналу, решению Международного трибунала, Российская Федерация должна была вернуть нам наши суда еще в мае этого года. Но вот почему только сейчас? И, собственно, вот это обоснование их довольно сомнительно на ответственное сохранение. Что? Ну, це все маніпуляції, знаєте, це все піарні маніпуляції, пропаганда Російської Федерації. Звичайно, що вони повинні були повернути, є рішення Міжнародного трибуналу, і усі ці розмови про відповідальне зберігання чи ще щось, це просто для своїх виборців вони це роблять. Ну, а на якому основанні ми прийняли ці кораблі? Ну, ми на будь-яких засадах отримуємо, це наша власність, ми повинні їх отримати. Якщо вони готові віддати, ми їх забираємо. Ну, не является ли это, если мы принимаем наши суда как вещественное доказательство, которое проходит в уголовном производстве РФ, не является ли это признанием оккупации Крыма? Ні, зовсім нічого це не значить, і невідомо, що там будуть підписувати наша сторона відповідно. Це просто Росія сказала для своїх виборців, для росіян, що вони не повертають, а віддають на збереження і так далі. Це просто політика. Тобто нічого в цьому страшного немає юридично. Я особисто з юридичної точки зору нічого не бачу, ніяких проблем. Але це напередодні зустрічі в нормандському форматі в Парижі. Вони намагаються зробити якісь кроки позитивні, щоб потім цим всім маніпулювати і розказувати, що от ми йдемо на поступки якісь, але вони створили цю проблему. І ви повинні також піти на якісь поступки, але ми не повинні йти ні на які поступки по Росії, по будь-яких питаннях. Да, к нормандскому формату мы еще вернемся и обговорим. Ну вот что касается возвращения наших судов на материк, вот вам вот это заявление Российской Федерации не показалось сомнительным? Тут не можна називати його сумнівним, тому що Росія дотримується своєї доктрини, своєї концепції політики в даному питанні, і вона робить все можливе для того, щоб відстояти свою позицію. І вона в даному випадку її, знову ж таки, вдруге вже, якщо брати тільки це питання, захистила. Тобто перший раз вони повернули наших моряків, які були на цих плавзасобах, не у відповідності до рішень трибуналу морського, а у відповідності до домовленостей. Друге, вона зараз передає ці кораблі не у відповідності до рішення морського трибуналу, а у відповідності, знову ж таки, до домовленостей. І тут треба відзначити одну надзвичайно важливу річ. Президент Зеленський, наскільки я розумію, абсолютно свідомо
іде на репутаційні втрати і в першому, і в другому випадку тільки тому, що ці репутаційні втрати він вважає меншими, аніж ті цілі, яких він досягає. В першому випадку це було повернення наших моряків і інших політв'язнів. Угу. У другому випадку це нормандська зустріч. Якби обмін цими ці кораблі, як навіть як речі докази не були повернуті, то нормандська зустріч була би під великим питанням. Вернемся к нормандскому формату. Сьогодні в ефірі нашого телеканалу капітан першого ранга ВМС США в відставці Гаррі Табах і бувший командуючий ВМС України Сергій Гайдук сообщили, що техніка на цих судах, вероятно, вже її там нет, і кораблі нуждаються в существенному обновленні. Давайте їх послухаємо. Я думаю, що тенденція, яка системно створена російською стороною, вона говорить про те, що ближчим часом ці кораблі не спроможні будуть виконувати завдання за призначенням і будуть потребувати капітального оновлення. Вони завершили все одно, насколько я понимаю, насколько я слышу, может быть, это слухи на сейчас, еще подтверждения нету, но я слышу, что аппаратура американская, которая стояла на этих кораблях, ее на этих катерах нету. Значит, они ее украли. Поэтому за этим надо проследить как может быть более внимательно. Я так понимаю, что на материке наши корабли должны пройти верификацию. В случае, если кажется, что там действительно нет нашей техники, что дальше? Может ли это служить основанием для предъявления обвинений против РФ? Ну, Росія в той же час може сказати, а там цього всього не було. Довести, що там було і чого там не було, дуже важко. Я думаю, що все це воно залишиться без відповіді Росії. Просто ми вимушені будемо це все прийняти, як воно є, хоча б ті матеріальні засоби в такому стані, в якому вони є. А це все залишиться, як то кажуть, на совісті політичній Російської Федерації. Ми повинні просто про це заявляти і на міжнародному рівні заявляти про те, як чиняє Росія. Але про те, що інспекція з нашого боку повинна відбутися і це повинно бути оголошено, це однозначно. Я думаю, що Росія знову ж таки дбає про свою правову концепцію, про свою правову позицію. І якщо навіть на цих кораблях демонтовано якесь обладнання, якась частина обладнання, а це безумовно стане скоро відомо, попри те, що ці кораблі не передавалися Росії по акту прийомку передачі, коли їх захоплювали, тим не менш, все, що там було, воно безумовно задокументовано у належні способи. Так от, пан Табаш сказав дуже важливу річ, що те обладнання американське, яке там стояло, можливо демонтовано. Якщо воно і демонтовано, то значить Росія могла залишити речові докази, частково залишити речові докази на території Росії. Не виключено, що і в цілях політичних. Тобто показувати, що Сполучені Штати Америки своїм обладнанням сприяють Україні у цьому протистоянні із Росією. Тобто тут немає якихось випадкових дій або бездіяльності. Це абсолютно свідомі і з кожної точки зору правомірні дії. Так це публічна інформація, що Сполучені Штати допомагають нам не тільки обладнанням, але і катерами. Пане Ігорю, одна справа, коли це публічна інформація і коли всі ті засоби оборони і нелетальна зброя надаються офіційно. Інша справа, коли протилежна сторона стверджує, що не вона винувата і не вона веде агресивні дії, а хтось вчиняє так інші дії, немає. Або провокативні, це або інші. Військові. Тому, як не військові, це були кораблі військово-морських сил. Це ж не летальна зброя. Тобто, да, це наші ви кораблі, розумієте? Але обладнання навігаційне, скажімо за все. Я б не взявся так от просто кваліфікувати, яка це зброя чи не зброя взагалі. Як ви знаєте, ну я принаймні це знаю із курсу криміналістики, яку я добре вивчав, що не кажучи вже про ніж прокухонний, який може бути і так кваліфікований, виделка може бути кваліфікована зброєю. Хоча це інструмент абсолютно мирний, як ми розумієте. Возвращаясь к кораблям і к морскому трибуналу, вот, несмотря на то, що все-таки кораблі вернули Україні, Україна продовжить судебні тяжби з Російською Федерацією в трибуналі по морському праву. Об этом сообщила заместитель міністра иностранных дел Украины. Давайте ее послушаем.
Поки Нікополь, Бердянськ і Янакапу прямують додому в Одесу, команда Міністерства закордонних справ прямує в Гагу, де вже в четвер відбудуться перші слухання арбітражного трибуналу у справі щодо порушення імунітету трьох українських військово-морських суден та 24 членів їхніх екіпажів. Україна проти Російської Федерації за конвенцію ООН з морського права. Какова перспектива цих процесів? Я думаю, що досить хороша перспектива. Якщо було вже прийнято рішення про повернення екіпажів і самих суден, то і факт порушення імунітету цих суден також буде доведено. Угу. Це питання принципово політичне. Я вважаю, його потрібно довести до логічного завершення. Понесе ли Росія відповідальність? Я думаю, що понесе, тому що ті перші рішення і морського трибуналу, і зараз Міжнародного суду ООН, вони є основоположними. Після них, як правило, вже бувають тільки такі рішення, які розвивають, ідуть в розвиток попередніх рішень. Тобто необґрунтованості там практично уже очікувати не доводиться. Але та відповідальність, я хочу підкреслити, може бути дуже-дуже не швидко, тому що ці міжнародно-правові процеси йдуть дуже повільно, вони всі ґрунтовно, дуже всебічно вивчаються, і тому це може потребувати років. Ну, раз уж ми поговорили про морской трибунал, про возвращение украинских кораблей на материковую часть, давайте тогда предлагаю перейти к нормандскому фарватеру, учитывая, что это все связано. Именно министр иностранных дел России Сергей Лавров подтвердил готовность стран к участию в саммите в нормандском формате. Давайте его послушаем. Ну, если все четыре страны, участницы нормандского формата, готовы встречаться 9 декабря, значит, условия созрели. Мы ведь не выдвигали какие-то искусственные требования к проведению этой встречи. Единственное, чего мы добивались, это чтобы участники нормандского формата уважали свои собственные решения, которые принимались и в 2015 году, в 2016 году, и которые саботировались режимом Порошенко. Так що, нормандський формат состоїться, думаєте? Дай Бог, щоб відбувся, але я думаю водночас, що якимось особливо плідним він не буде. Цього очікувати марно і було б навіть легковірно. Більше того, я скажу, що за моїм власним аналізом цей формат закінчиться тим, що врешті-решт Мінські угоди будуть імплементовані. Похоронені. Похоронені? Так. Напротив. Угу. Я думаю, що на їх імплементацію за таких умов, за яких готова йти на їх імплементацію Україна, ніколи не піде Росія і так звані ДНР, ЛНР. Вся справа в тому, що і в перших, і в других Мінських угодах записані неприйнятні, завідомо неприйнятні для України, можна сказати, кабальні для України умови щодо проведення, наприклад, прийняття нової конституції, щодо проведення децентралізації. Це багато хто не знає. А саме головне, щодо проведення виборів в тимчасово окупованих районах Луганської, Донецької областей без виведення звідти всіх присутніх там іноземних військ, спеціалістів і так далі, без відновлення українського контролю на державному кордоні України. Це чітко там записано. Ну, як чітко? Воно записано попереднім пунктом, а вже, тобто спочатку вибори, а наступний пункт – виведення і передача контролю над границею. Розумієте? Тому, коли кажуть, що українська сторона чогось там не дотримувалася, то це не зовсім голослівно. Якщо говорити по суті, то, звичайно, українська сторона дотримувалася повністю. Якщо ви підходите з формально-юридичної точки зору до цих неправових, в принципі, домовленостей, то тоді, звичайно, якісь підстави казати, що от вони не зробили так, як записано там, вони є. Ага. А ви як думаєте? Тому що от ми слышали, що Путін все-таки планує настаивать на особом статусі Донбаса в тому виді, в якому предусмотрен Мінським соглашенням. Я вважаю, що ця зустріч – це просто початок якихось розмов, але ніякого суттєвого результату ця нормандська зустріч не дасть. Ну, це моя особиста думка. Саме тому, що Путіну потрібно джерело дестабілізації в Україні. Тобто йому потрібен особливий статус, йому потрібні свої люди, які будуть очолювати органи
органи місцевої влади, це діаметрально протилежна точка зору, яка потрібна нам. Тобто ми ніколи не повинні піти на ці умови. Ми не повинні ніякого особливого статусу для Донбасу. Донбас повинен бути повернутий тільки на наших умовах. Якщо ми на своїх умовах повернути його не можемо, то краще цю ситуацію заморозити на невизначений термін. Тому що якщо ми повернемо на тих умовах, на яких наголошує Путін і Москва, то це буде тільки, знаєте, така бомба уповільненої дії. Тобто ні в якому разі ми не повинні погоджуватися на вибори без контролю, на особливий статус. А Крим буде обговорюватися на нормандській зустрічі? На нормандській зустрічі Крим, напевне, не буде обговорюватися, тому що це вихід за мінський формат. Там буде обговорюватися тільки мінський формат. І я переконаний, що Росії по великому рахунку абсолютно все одно, будуть там вибори чи не будуть там виборів. Звичайно, це було б їх, так сказати, абсолютно 100% задоволення їхнього погляду, їхньої політики, якби відбулися вибори без виведення звідти їх військовослужбовців і відновлення контролю українського над кордоном. Так от, не відбудеться цього і для них все одно. Ну, залишиться ДНР, ЛНР в форматі Придністров'я на багато десятиліття. Заморожений конфлікт. Буде цей заморожений конфлікт, і для того він і створювався. Знаєте, Міністерство іностранних дел вже предложили другий варіант, другу альтернативу Мінським соглашенням. Об этом в інтерв'ю РБК Україна розказав глава внешньополітичного відомства Вадим Пристайко. Давайте послухаємо його. Я вже багато разів говорив, що це може бути операція з підтримання миру. Мінським процесом вона взагалі не передбачена. І навіть коли її лідери обговорюють, виникає справедливе питання. Так ми виходимо з мінських угод. Тобто я не сказав нічого антимінського. Навпаки, лідери давно вже обговорюють можливість змін, які передбачають можливість місії з підтримання миру. Ну, миротворці можуть стати альтернативою Мінським соглашенням? Ну, про мінський формат взагалі потрібно, як то кажуть, забути. Він не виконувався і не виконується, і Росією не виконується, він нам просто не вигідний. Тому, звичайно, найкращий варіант – це коли там буде якась миротворча місія, але не ту, яку пропонує Росія, це ОБСЄ, а в ОБСЄ, як ми знаємо, там більшість росіян, ну, по суті, росіян працюють в ОБСЄ. І вони будуть спостерігати над тим, що вони там же і роблять. Тому, якщо це буде миротворча місія, з, наприклад, з ООН, і там будуть країни, які не буде представників Росії або пов'язаних з Росією країн, типу Білорусі там чи інших якихось країн, тоді це хороший варіант, як перехідний варіант, як передача влади або підтримання миру до тих пір, поки Україна не отримає контроль над кордоном. Але якщо це буде таким форматом, який хоче Путін і Москва, тобто ОБСЄ, в якій більшість російська, то нам такі миротворці нічого не дадуть. Это как раз-таки Приднестровье, да, о котором вы говорили, если я не ошибаюсь, там тоже были миротворцы, но как-то... Ну, я миротворцев там не пам'ятаю, відверто кажучи, потому что там завжди стояла російська армія. Там до сих пір російська армія. В виде миротворцев, да. Вона там виконує свою, так би мовити, миротворчу роль. В даному випадку ті миротворці, які прийнятні для України, вони теж трактуються по-різному, там можуть бути і у їх складі, знову ж таки, і росіяни, і білоруси, і багато інших країн, які вважаються прихильниками Росії. А по-друге, знову ж таки, введення чи не введення миротворців, чи впровадження туди такого режиму, воно прив'язується до мінських домовленостей. Поки що все зав'язано на мінські угоди, так звані. І від того, чи будуть вони далі ще існувати, чи від них врешті-решт Україна або обидві сторони відмовляться, і Росія в тому числі, ну, це покажуть якраз оцей нормандський формат. Не менш важлива новість. В «Газпромі» озвучили условия, при которых будет продлен или создан новый контракт с «Нафтогазом» о транзиті газа. Давайте послушаем. Необхідними умовами продовження діючого контракту або укладення нового договору є відмова обох сторін від всіх взаємних претензій в міжнародному арбітражі та припинення всіх судових розглядів, скасування рішення Антимонопольного комітету України про накладення на «Газпром» штрафу за нібито порушення економічної конкуренції, відгук клопотання «Нафтогазу України» про ініціювання Європейською комісією розслідування проти «Газпрому».
Эксперт по нефтегазовому рынку Сергей Крутихин в эфире АТР прокомментировал требования «Газпрома». Давайте слушать, что же он сказал. Это не просто заявление, ультиматум. Заведомо явлен для украинской стороны. Но, во-первых, там говорится о продлении старого контракта. А с кем продлевать старый контракт? С 1 января оператором газотранспортной сети Украины будет уже новая компания, а не «Нафтогаз Украины». Решение Стокгольмского арбитража, они обязательны для всех сторон. Никакому обжалованию, никакой апелляции не подлежат. И их надо неукоснительно выполнять. Но «Газпром» не может начать выплаты этой суммы, пока он не получит разрешение из Кремля. А там у нас есть президент, который не может себя заставить что-то платить украинской стороне, вообще что-то, поскольку в этом случае он будет считать себя лузером. Ну, ультиматум назвал Михаил Крутихин заявление «Газпрома», и по сути это звучит так, да? Вы нам простите миллиарды, которые проиграли мы вам в арбитражном стокгольмском суде, а мы давайте подпишем контракт, и все будет нормально. Ну, знову-таки, це маніпуляція і блеф «Газпрому», тому що вони не зможуть відмовитися від транзиту через Україну. Вони просто, це просто гра. Вони намагаються там виторгувати щось. Знаєте, як от в теорії перемоги, да? Ти просиш дуже багато, потім ти, щоб для того, щоб було куди відходити. Тому в них немає виходу. Вони все рівно будуть транзит робити. Вони, поки вони не добудують свої там північний поток, там турецький поток, поки вони не запустять, вони не зможуть відмовитися від транзиту. А ми можемо відказатися від транзиту? Ні. Ми просто втратимо кілька мільярдів доларів на цьому, звичайно. Да. Ми то можемо відмовитися, але ми, держава втратить дуже багато грошей. Це буде мінус великий в бюджеті. Але я думаю, що на найближчий рік немає такого великого ризику. Навіть коли вони добудують ці два газопроводи, все рівно біля 20 мільярдів кубометрів газу вони не зможуть транспортувати, ну, не буде в них тої ємкості, щоб перетранспортувати. Вони все рівно будуть використовувати. Зараз питання про кількість транспортованої газу, а не про те, що взагалі відмовитися. Що від нас дійсно хоче Росія з цього заявлення, да, і як Україні поступати? Ну, що хоче Росія, ми давно знаємо. Вона хоче, щоб Україна її любила, щоб вона з нею дружила і слухалася. І от тут в кращому випадку взагалі, щоб стала частиною Росії. Ну, це звичайно, блакитна мрія. І от тут газ, про який ми зараз говоримо, є основним інструментом прив'язки України до Росії. І він був обраний таким стратегічним інструментом не вчора і не позавчора, а на самому початку 90-х років. І тому не дарма Україною завжди займався добре відомий Віктор Степанович Чорномирдін, який спочатку був міністром нафтогазової промисловості, потім він реорганізував або приватизував це, зробив це «Газпромом», потім він став прем'єр-міністром, і всі ці роки він був куратором України, а потім і послом Російської Федерації в Україні. Так от, Віктор Степанович під його благодійним крилом в Україні вирощено декілька кланів мільярдерів, олігархів саме на поставках російського газу і на обдиранні високими цінами українських споживачів, як побутових, так і промислових. І ця політична еліта, з дозволу сказати, звісно, в лапках, вона досі панує в українській владі. Це, як відомо, і східні Донецько-Луганські, і Харківські, і Дніпропетровські клани. Спасибо. Україна до тих пір, поки не буде добувати або закупляти, мати можливість не так, як зараз, російський газ через Європу, а дійсно норвезький, американський та інший газ. А ще краще, поки не буде видобувати необхідну кількість свого газу, звісно, буде постійно отак от на цьому гачку в Росії. Аркадій Корнацький, український політичний діяч, підприємець, а також Ігор Шевченко, юрист, політичний діяч, були гостями нашої студії. Спасибо вам большое, дуже дякую. Я завершаю тут блок буквально через несколько минут в ефірі телеканалу АТР. Смотрите новости, подписывайтесь на наш YouTube-канал, там мы выкладываем самые интересные фрагменты из наших эфиров. Хорошо. We'll be right back.
Києві пройшло засідання виконавчого комітету Всесвіт.